А знаєте, що це таке? Це Ace Fast Qi 2 чи QI 2, швидка зарядка, 25 Вт, яка просто-напросто бездротова. Дивіться, ось таким чином. Хлоп! І сумісна з айфонами, з пікселями, з самсунгами, принаймні для свого Pixel 8, Fold 8 брав і заряджав. І, до речі, тестувати будемо на ньому також. І вона з охолодженням активним, і при тому це не просто Ace Fast, бо під цим ця зарядка випускається під різними брендами в OEM-виконанні. Сьогодні ми подивимось, де купити таку дешевше, чи чесна вона, чи ні, протестуємо, звісно. І скажу так, у опису під відео є ще посилання на Ugreen зарядку, яку я робив, також огляд, теж QI 2 чи Qi 2, і при тому, що Ugreen коштує дорожче, десь у 1,5-2 рази, у залежності від бренду, під яким ця зарядка йде. Але, от, щоб ви відразу розуміли, немає грошей, беріть оцю. Якщо ви хочете безпрецедентну якість, то це тільки Ugreen у такому виконанні. Там і охолоджує ліпше, ну і бренд поліпше, і матеріали покласніше. Тож, підписались, натиснули дзвоник, прийняли участь у нашій акції з розіграшу 2-кіловатної паверстанції. Ви зараз, мабуть, запитаєте, що це за акція, розіграш. У опису під цим відео є умови. Якщо там вже немає цієї акції, то там, скоріш за все, є інша акція, не менш цікава. Ну і, звісно ж, переходимо на каналі Технозон Україна дивитись далі. А ось і вона. Зарядка, швидка зарядка, принаймні 25 Вт максимально, як вони заявляють на коробочці. 25 Вт і максимально воно бере 15 вольт 3 ампера. USB Type-C є у комплекті. 25, ну вони, бачите, MagCharge, це MagSafe натяк. І що в нас? QI 2, Qi 2, як його там читають. 25 Вт і з охолодженням активним. Це дуже-дуже важливо. Давайте його вскривати. Опа, він на пломбі. І будемо вже дивитись, що там у нас є. Так, ну інструкція, коробочка, відразу йдуть далеко. Сам по собі є дріт. Дріт, ну, саме звичайний. Ми його використовувати не будемо, бо у нас є з індикаторами дроти. І сам по собі зарядник. У нас є кнопка. А що кнопка робить? Зараз будемо тестувати. Дивіться. Ось такий він красивий. І дійсно красивий. Дивіться, на який дизайн. Як турболінза. Спробуємо його примагнитити. О, слухайте, ну просто магнит ідеальний. Клас. Давайте спробуємо примагнитити на Fold 8, ну, на магнитний чохол. Також ідеально тримає. Там нема в нас якихось моментів. Навіть на магнітному чохлі пікселя 10-го, давайте спробуємо, є. Все ідеально. Ugreen MagFlow Pro QI 2.2 25 Вт коштувала мені $40. Я вам закинув в опису під цим відео і посилання на нього, і посилання на відео про цей Ugreenчик. Ось він, будь ласка, я дійсно робив огляд, класний Ugreen. А тепер далі. Оцей Ace Fast, він випускається у різноманітних варіаціях на тему, скажімо так, на тему швидкої зарядки, а не на AliExpress його ліпше купувати. Ну, ми бачимо його як стенд у автівку, швидкий за $25. Також він є у такому варіанті виконання. Є він у варіанті виконання від інших брендів, от, будь ласка, QI 2, 25 Вт, і це той самий зарядник, але у трохи іншому виконанні і трохи дешевше навіть з блочками йде, 45 ватними. Бо для забезпечення цієї штукенці знадобиться десь 45 ватний Power Delivery 3.0 зарядник. Є навіть у такому виконанні за $21. Це, знаєте, що я вам скажу? Який саме купувати, ось він, бачите, виконання з RGB таким підсвітленням. Який купувати, вирішувати вам у залежності від ваших грошей. Цей коштує $32. Якщо ми подивимось, тут є підтримка 1,6 кг, він витримує. У всіх усе однаково. Однаковий надпис. Тут LED-підсвітлення, тут його немає в оригінальному Ace Fast, хоча замовляються вони на всьому, всі на одному заводі. І тут також 1,6 кг. Усі якось однаково тримають одну і ту саму вагу. Потім є кнопки вимкнення, цього
кулера, так, звісно. І усі підтримують 15 вольт, 3 ампери, Quick Charge 3, Power Delivery, тут 25 Вт. Усі мають однакову charging distance, мають приблизно однакову вагу. Тобто, якщо піти подивитись на самий S-Fast тут вже представлені саме на кріпленнях на автомобільних, бо отакі вже не продаються, вони окремо були, ось такі. Вони окремо були, зараз вони вже не продаються і залишились тільки на кріпленні. Але можна купити у варіаціях, які є у інших магазинах. Вирішувати вам. Тож, зараз ми підемо, розпакуємо і протестуємо чесність даної зарядки. В неї є, до речі, незадокументований такий момент, що вона заряджала мій піксель з вимкненим охолодженням 30 Вт. 30 Вт досягала. Тобто вона спокійно тягне там 15 вольт, 2 ампери витягує без проблем. Саме цікаве, що піксель при заявлених 25 брав 30 Вт. Слухайте, давайте відразу тестувати. Що в нас є? У нас є Power Delivery зарядник. Ми його вмикаємо. У нас є Power Z, ось такий індикатор. І, звісно, беремо фірмовий дріт Samsung, візьму на всяк випадок, бо ми ж знаємо з вами, як це все працює. Беремо нашу цю зарядку і вмикаємо. Так, з'явилось, він запросив Power Delivery 3 27 вольт, 27 Вт. Все показує, все чесно. Поки що. Давайте приєднаємо. Швидке бездротове заряджання показало у нас тут. І пішли, подивимось, що в нас йде. Поясню, справа у тому, що на Samsung тестувати легко. Він тротлить, якщо йде у перегрів, і, в принципі, ми зараз бачимо 16 Вт. Це те, що він максимально бере. Вона дійшла до 25 Вт, тобто зараз, чесно, 26 навіть Вт, 27 Вт, 9 вольт, 3 ампери, 28 Вт зараз бере. Я вам поясню відразу, що це в нас йде саме заряджання плюс забезпечення роботи кулера. Тому воно показує 28 Вт. Тобто те, що воно там чесно заряджає до 25 Вт по QI, це я охоче вірю. Наскільки воно холодне? Ну, це дуже холодне. Воно, знаєте, дуже було б схоже на елемент Пельт'є, якби він був елементом Пельт'є. Ну, подивимось зараз. Але прям прикольно працює. Давайте піксель спробуємо. Давайте. Теж цікаво, як він буде. Вмикаємо піксель. Ну, з пікселями все трохи по-іншому. 15 Вт, зараз піде вище. Ну, також в нас йде охолодження плюс заряджання. Але зарядка чесна. А ось вам і незадокументовані можливості Pixel 10 Pro XL. Це з виключеним кулером, без додаткового споживання. Він зараз бере 30 Вт бездротової зарядки і запросив 45. Як вам? Через Qi 2 адаптер, через AceFast. Чи рекомендую? Отакі рекомендую, чесні працюють. Що б рекомендував замість нього, Югрін. Ви вже це зрозуміли. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.